на Іланець, яка може бути, не може бути, а нема іншого виходу, повинна бути використана як об'їзною дорогою до Н14, вона повинна бути відремонтована. Чому не вирішено це питання? Якщо не по ремонту, то хоча б по проїжджаємості. По ремонту, я з вами згоден, вона потребує ремонту. Для солідного ремонту потрібна розробка проєктно-кошторисної документації. Для забезпечення Не лякайте мене, його що і немає проєктно-кошторисної документації? на Р-55? Да. Так. Незважаючи на наші пропозиції, ми щорічно надаємо пропозиції до Укравтодору щодо проведення як безпосередньо самих ремонтних робіт, так і на виконання робіт з розроблення проєктно-кошторисної документації. Попросіть денег на експлуатацію. Я вибачаюсь, головуючий. Давайте Можна два слова, тому що ми знову... Давайте я насчет експлуатації закінчу. Я хочу, щоб ми перейшли